Доброго дня всім! Мене звати Ярослав, це мій YouTube канал Неспішний Геймер. Сьогодні ми продовжуємо наші пригоди в грі під назвою Horizon Zero Dawn. І так, ми вже покинули табір. Нам потрібно туди. 100 кроків. Striders. I can test the override device on them. Should go in quiet. Didn't go through all of this to wind up trampled by a frightened herd. Nice and quiet. Okay, here it goes! Come on, come on. It worked! It's not hostile. There we go. That a boy. That's more like it. Yeah! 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 Ride! This Strider is fast! This beats walking. I should try overriding other kinds of machines. Probably can't ride them all, but I might find a use for them. Так, ну, ніби впорались з тим, що ми підкорили собі машину. Ну, давайте спробуємо. Це. Назад перемикання. Так. Можемо підкликати до себе. Watch yourselves! Bring it closer! Closer! Так, а тут бій йде. Varl, I take it? Am I seeing things? Or were you riding that Strider when you came through the gate? I was. It's hard to explain. I imagine so. Strange times we live in. We who've survived. I recognize you, of course. Eloi, the outcast who won the proving. I'm glad to see you survived your wounds. High Matriarch Tirsa said you might know the way to Meridian. The capital of the Carja Sundom? You seek exile? No. A traitor named Olin. The Matriarchs made me a seeker so I could go after him. Well, then you should head north to Mother's Crown. If you make it, talk to Maria. She'll point the way. If I make it? The trail is dangerous. Ever since the War Party massacre, our lands go unpatrolled, and our borders unguarded. We have no war chief to lead us. Isn't that Resh's job? Ugh. Only because Sona went missing. I'd go after her myself, but she ordered me to hold this gate with my life.
and so I have. Так, ну, хлопчина захищає тут, типу, ворота. Типу сторожем виступає. Він, звісно, нам вказав напрямок, але сам він не поїде. І йому не подобається вождь новий. Всі чомусь вважають, що старий вождь, ну, дівчина, була краще, ніж це. You said Давайте War Chief Sona спитаємо. is missing? Even when the war party was massacred, she wouldn't give up the chase. She called for volunteers and went after the killers. You didn't volunteer? Of course I did, but Sona denied me that. She ordered me to see the wounded back to the embrace, and to guard this gate, to guard the embrace with my life. That was days ago, and since then there's been no word from her. So there's no way to know if she's alive or dead. If anyone could survive out there, it would be her. Sona's prowess is legend, an unbending spear to measure ourselves against. Sounds like she sets a high standard. Ugh, you have no idea. She's my mother. Так, ну, в принципі, всі ще сподіваються, що з нею все добре. Тим паче, що цей жіночка — це його мати. Давайте так, що за напад з... You said the war party was massacred. How? западні. When word came of the attack on the Proving, War Chief Sona assembled a war party to give chase. But in their haste to get vengeance, some braves broke rank and raced ahead, straight into a trap. A pack of crazed machines, seething with corruption, fell upon the braves and savaged them. War Chief Sona led a countercharge and destroyed the machines, but by then the killers were gone, and our losses were extreme. Ну, розповів про те, що цей напад був запланований, що люди кинулися в бій і порушили строй, а коли вже підійшли основні сили, то там всі були розбиті, а вороги зникли. You said I won the Proving. How did you know that? I spoke to survivors. They said you fought bravely, as did Bast. And my sister. Your sister was Vala? I'm very sorry. I liked her. I think we might have even become friends if we'd had a chance. Thank you. She died saving others. There is no better death. Ну, як ми зрозуміли, ті, хто вижив, розповів і йому, і іншим, що Елой пройшла ініціацію, а подруженця, яка там була разом з нами, то була його сестра. Так, ну і що за небезпека? You said the trail is dangerous. What sorts of dangers? Almost too many to name. The killers are still out there, and somehow they've corrupted the machines, spreading madness. Yes, I've seen it myself. Bandits, too. Cutthroats who snuck across the border to prey on us. The word is, there's a camp in the metal ruins upriver. Sounds like I need to craft more arrows. Ну, він описав трохи обстановку, яка нас чекає. Тут є машини небезпечні, які підкорюють інших, на кшталт того демона, що ми вбили в таборі. А також бандити, які напали на дітей, коли ті проходили ініціацію. I should be on my way. Мені Елой. пора. Before you make the journey to Mother's Crown and beyond, is there any chance you could search for Sona? The tribe needs her leadership.
I'd go after her myself if she hadn't commanded me to hold this gate at all costs. Where was she last seen? The war party massacre site. A wooded hollow across from Devil's Thirst, on this side of the river. You might be able to pick up her trail there. Now, she went after the killers who attacked the Proving, who killed those we love, who tried to kill you. I get it, Varl. I'll see what I can do. Так, і наостанок він нас попросив, щоб ми спробували відшукати вождя. Ти тут стоїш. Давай залізу. Так. Оскільки вона допомагала всім і всі за нею типу сумують. May the goddess protect. Дякую, дякую. Зараз я запалю вогнище. My Збережусь. whole life. All of it in the embrace. The Я world так just got розумію, це bigger, вже відкритий світ. but also more dangerous. Поки я, напевно, його буду досліджувати пішки. Там вже так. Нам вказали місце знаходження останнього разу, де я бачив цього вождя, так що якщо буде час, обов'язково пошукаємо. Зараз поки ось збираємо. That'll help. Так, тут ще хтось іде. До речі, тут ще табір цих бандитів десь ще по Are річці. you all right, Hunter? Were you injured when the war party was ambushed? Not exactly. And I'm not a hunter, or a brave, or anything really. You shouldn't even be talking to me. Well, whoever you are, you're hurt. What happened? My name's Kren. I thought I'd have a go at the trials at the hunting grounds over the rise, hone my skills. It didn't go very well. Why did you say you weren't anything at all, and that I shouldn't talk to you? I stole a bow, okay? And got cast out. This was before the Proving, so now I can't even fight for my tribe in its time of need. I have to live in the wild by myself, which is why I wanted some training. Honestly, I'm just glad the keeper would talk to me. I think he might be in exile or something. He doesn't seem to care about the laws of the matriarchs. Things aren't exactly going your way, are they? Is there anything I can do to help? No, I'll be all right. My father always said our mother had a plan for me. Before he got run over by a strider anyway. Ну, хлопець вигнанець, його вигнали за те, що він викрав лук, і тепер він живе в лісах і намагається відтачувати свої навички, але ось бачите, останнього разу він, скажімо, потрапив, не знаю, щось погане, вляпався, оскільки він поранений прийшов. Давайте спитаємо, що тут за мисливські You угіддя. got injured at a hunting grounds? How? Well, I was aiming for a canister on the back of a grazer, and my bowstring snapped, and I tripped, and forget it. It wasn't pretty, okay? I just wanted to train a bit. Hunting grounds are perfect for that. They offer trials, which are like challenges, and they give you marks if you accomplish objectives or beat certain times. The keeper's up there on the hill, just to the north. Talk to him to do a trial. I'm sure you'd do better than I did. Ну, він, типу, проходив якісь завдання на час. Тобто, за там певну кількість треба було підстрелити машин, щоб вкластися в час, але у нього в лука лопнула тетива, він ще й спіткнувся, і тому йому не повезло. Ну добре, мені пора. I need to get going, Kren. All right. Be careful, especially if you're heading north. And be sure to hit the hunting grounds if you want to train up. Ну, він вказав місце, де можна потренуватися перш ніж
піти далі на північ. Мисливських угіддя. Так, тут бігуни. Я їх чіпати не буду, вони мене так теж не будуть чіпати. Дерева в мене вже багато. Корінці ще позбираю. Here they come. Хто? Good for an old remedy. Сілля, каже, можна зробити з рослин, які я збираю. Так, що в нас стрілом зроблено? Так, тепер можна ще дозбирати. Все. Прицепив поки цього вистачить. Вогнище десь тут. Неподалік. А тут і торговець. Давайте подивимось, що в нього. Здорово. Так. Покращений лук. Покращене раща. 650. І 210 покращений лук. 210. Так, що у одягу? Я не розумію, правда, що означають ці ефекти. Невидимість, це стійкість до морозу. Це до вогню, до морозу, до блискавки. І ось це, я не знаю, що це сліпота. І ось за 1000. Так розумію, до всяких до зброї і тому подібне. Кнопка з модифікацією. З особливою модифікацією. Ну, давайте повідкриваємо коробки і дізнаємось. A hunting ground. Ross said there's good machine hunting across the river. Так, то давайте дізнаємось, що ми тут. Набої. Сундучки. Що ми тут в сундучках розбирали?
Активності є у нас. Бронебійний лук. Потужний лук. Слідопит. Першопроходець. Ну, в принципі, я так розумію, можна вже щось продавати. 5 до точності і 5. Давайте продамо. Давайте продамо. Наприклад, продамо одяг. Ну це нам не потрібно, правильно? F продати. На нас коштує 50. Це так коштує 10. Так, ще можемо продати зброю. Наприклад... Спис. Чи що? Давайте продамо ось цей лук за 10. Далі візьмемо... Подивимось, яка ефективність у одяга. Ну, давайте ще це продамо тут. В принципі, не бачу сенсу. Цей нормальний дає стійкість ось до 4 основних стихій. Якщо що, перевдягнемося в цей. До того ж тут ще можна модифікації поставити. Модифікації. Ось тут є в мене модифікації. Дивимось зараз. Це захист від холоду. Захист від далекобійної зброї. Захист від рукопашних атак. Від далекобійної зброї. А, це підсмаження. Від холоду. О, ну це, в принципі, ось ці дві можна поставити. Одяг. А як тільки їх поставити? Модифікації. А, можна розібрати одяг? А, тільки можна викинути. Так можна викинути, правильно, я так розумію? Нащо мені початково? Так, викину. І це другий теж. Не хочу викидати. Ну давайте тоді продамо. Можна продати, не можна продати. Так, продали.
Давайте викинемо. Так, це у нас який потужний лук карха. Високоточний. Це потужний. Підвищена. А спис. Зараз, поки порозберемося з основними. Після цього проступимо. Як мені модифікації вліпити, скажіть, будь ласка. Ні, розбирати не хочу, я хочу вставити модифікації. Модифікації. Може виготовити? А. Так. А, немає доступної для цієї. А тут. Тут теж немає для цієї. А тут. А що в мене є? Ой. А оце для чого в мене тут тоді? Модифікація. Не зрозуміло, не зрозуміло. Ресурси залишили ще. Виготовлення. Точно. Електричні. А, ще компонентів вистачає. Зілля. Ага. Укріплююче зілля. Запас здоров'я на 150. Збільшує. І велике зілля. Зрозуміло. Так, давай продамо тобі зброю, яку ми користуємось. Ось цей лук. Далі. Ресурси, можливо, тобі ще якісь продамо. Наприклад, ось цей продамо.
need this. Це був вогнежар. Лінза бігла. Ну давайте лінзу подамо. Так, ну все, розібралися з усіма. Купили нову одежу. Маємо 8 рівень. Поки я прокачувати не буду, трошки пізніше займемось прокачкою навичок. Коли буде трошки побільше, щоб зрозуміти, який обрати шлях прокачки. Давайте йти вперед. Is that a corpse next to him? Так, ти хто? There's danger ahead, girl. Danger for you, Outlander. This is Noraland. Yes, yes, yes. Trespass is forbidden on pain of death. Strange phrase, the pain of death. See? This one's in no pain at all. Who was he? A thief, slaver, a killer. The kind that give honest killers a bad name. Farrell told me there would be bandit ambushes on the road. Well, it's not all good news. They don't always come to you. Most dig out a camp and there they'll sit like spoil on meat. Unless someone does something about it? I like you. Follow the trail of smoke on the other side of the ruins. I'll be there. Якийсь незнайомець, який... типу розбійників чи що вишукує. Ой. Що в мене тут забити? Чим воно? Ресурси, що можна викинути? Я викинув це, на що нам? Тут. Так, ну пішли далі. What's Ну і він сказав, де його some шукати. kind of signal. Maybe I can scan it. Що ти можеш посканувати? Тим часом уже починається світанок. Those ruins. That must be Devil's Thirst. A city of the old ones. Of the metal world. I'm still getting a signal from my focus. Gotta stay quiet. Ну, йдемо вперед. Не привертаючи увагу.
Forget about traveling light. Tall neck. Looks just like Ross described. The signal must be coming from its head. I need to get up there. Так, застрибнути на спину довгошиїй. Так, давайте спробуємо застрибнути на спину довгошиїй. Calm, calm. Так, він тут ходить зад-вперед. Чи зможу я з цієї точки застрибнути на нього? Gonna be light outside. Made it. Now to climb up to its head. Так, дістатись до голови. Так. Переходити керування. Easy there. This shouldn't take long. Everything along its path, and the sense makes cease to Так, я так розумію, ми карту регіону тепер ми отримали. Тепер ми відкрили регіон. Бачимо, куди нам треба йти. Давайте швиденько туди дістанемось. Ще й запис якийсь.
Максимальний запас здоров'я збільшились. Wherever these machines are made, could find a way to override them there. Тік, ну добре. Тік та й тік. Так, і як мені пробратися на іншу сторону річки? Ось тут. This'll help. Ти ж. Так, тут корисно в нього. Захист від рукопашних атак. А ну це добре. А ну давайте спробуємо, можливо мені вдасться. Комунікації. Немає тут модифікації. А ні, є. Захист від морозу. Так, давайте йти далі. Girl said War Chief Sona went after the killers from the Proving. Maybe I should try to find her. Let's not go quietly. Так. Ми дісталися до поселення. Велике поселення, кінець матері.
Mother's crown. Feels more like a military camp. I bet this Військовий was табір, so каже. many wounded. Here she Багато is. ура- They поранень. made her a seeker. Come here, girl. Let's have a look at you. Ага, давай. The girl with the mark of a seeker. The sentinel saw you coming. You're Maria. Varl told me you'd know the way to Meridian. The Karja capital. West will take you to it, but their soldiers will stop you long before you get there. They can try. No, what I mean is there's a Karja fort that guards the pass between east and west. Word is the Karja have sealed the gate out of fear of the corrupted machines infesting our sacred land. So if I clear out the corrupted machines, they'll open the border? I suppose. But I can't spare any braves to help you. Who said I needed help? You'll clear the valley, all by yourself. I'm good with a bow. For your sake? Better than good, I hope. Так, ну, зустріли тут, скажімо, люб'язно. Трошки розповіли. Сказали, що зараз кордони закриті, оскільки бояться, що машини, що зараз заражені вірусом, потраплять на територію цих Карха. Тому зараз не пройти, поки не почистити всі заражені машини. So I'll find this Karja fort to the west? And beyond that, Meridian? Yes, the Karja call the place Day Tower. It's not far from the Forsaken Village. What Forsaken village? It had a name once, not that it matters now. I was born there. What happened to it? The war. The Karja destroyed in one of their red raids. I was 15 at the time. I got away, others weren't so lucky. The Nora withdrew to this place, Mother's Crown, relinquished our claim on the valley. Even now, with the war behind us, we've left the valley be. A kind of buffer between the Sundom and our sacred land. Так. How far has the corruption spread? I've seen it myself in machines at the head of the valley, and there's been word of corrupted machines in the south, too. Whatever the corruption is, it doesn't just affect machines. It burns flesh and sickens the injured. Do the corrupted machines have any weaknesses? Fire seems to affect them more than ordinary machines. A small mercy. This is a curse only the goddess can lift. Unless we find out what's behind it and put a stop to it. The matriarchs have spoken, Eloi. All we can do is fight and pray to the goddess. Так, ну в принципі нам розповіли, що ці заражені машини мають вразливе місце, це вогонь, і що з ним краще боротися запальними набоями. Mother's crown guards the edge of the sacred land, right? So do you see a lot of foreigners here? Yes. Not here in the village itself, of course, but in the valley beyond. Since the war ended, foreigners have been allowed in the valley, and Nora can trade with them, if they choose. It's a kind of in-between place, neither foreign nor sacred land. If you're curious, visit Hunter's Gathering. It's little more than a heap of dingy shelters and tents, but foreigners use it as a way station. Sounds like a place where I could find out more about Meridian. Ну, також сказали, що тут є дуже багато поселень, в яких живуть чужоземці, і в них можна розпитати про Меридіан і як туди потрапити. So you're in charge of the defenses here? Mother's Crown defends itself. During the war, it survived 15 assaults, broke 3 invasions. We will endure. Trying to live up to glorious pasts has a way of getting people killed. You wouldn't know this, but I won the proving the year I ran. Like you, I started off behind, had to find a shortcut. I barely made it, crossed the finish line with a broken ankle. This isn't the proving, Maria. This is real. You missed my point. Getting posted to Mother's Crown? It was the boon I requested. My prize for winning. Trying to live up to the glory of the Nora hasn't killed me yet. But if it has to, I'm willing. Ну і вона теж колись виграла ініціацію і сама попросилася захищати цей рубіж. I should be going. All right. Давайте. Be careful out there, Eloi. I hope you find whatever it is you're after. Так, давайте подивимося, що тут є цікавого.
Тут ось, так розумію, можна взяти завдання. You're Давай. the seeker. The one who was an outcast. My hunting party. My party has... You fought the killers, didn't you? The ones that attacked in the proving. You saved many lives. I wish I could have saved everyone. Did you... How far did you follow the killers? What are you getting at? Are you worried your hunting party has been killed? There are worse things than being killed. What was your hunting party doing? After the proving, we were so angry. We wanted to strike back. And those corrupted machines left tracks we could follow. We caught up to them at dusk. We fought with all our burning hatred. But in the dark and chaos, I couldn't see everything. They stampeded, and then I was alone. I ran back here, but my party is Your party is... gone. What's worse than being killed? I'm not like you. I can't live as an outcast. I'm afraid my friends went into the ruins. I can't go there or I will be cast out. But I can't abandon them either. Tell me what you want. Speak plainly. Find my friends. We were so eager to fight the corrupted machines, we didn't realize we'd reached the edge of the ruins. You're a seeker. You can enter Devil's Thirst without judgment. But please, have pity on us. Don't tell anyone we were there. You have nothing to worry about on that end, trust me. I'll see what I can do about your friends. Так, ну, ми взяли завдання відшукати друзів, які могли до руїн під час полювання на заражених машин піти до руїн. Сходимо на руїни, подивимось, що там. Так, в тебе ще Oh, є. it's you. The outcast turned seeker. I've heard you're good with bow and spear. Some even say you're the best. I think I hear a challenge in there somewhere, and I'm not interested. I have more important things to do. Oh, I see. The seeker doesn't have time for us lesser Nora. Too busy hunting machines and marauders. Well, I can't claim to have faced the corrupted or danced with demons, but I have earned a few sons at the hunting grounds at Valley Meet. Have you? Or maybe your seeking hasn't taken you that far. You went to a hunting grounds in Valley Meet. Is that even in the Sacred Lands? Depends on who you ask. It used to be ours, but since the Red Raids ended, the border is a bit unclear. Most Nora don't go there, but the matriarchs won't cast anyone out for heading that way. As for the hunting grounds, the keeper's a Karja. He can't refuse anyone the trials, but don't come on too strong. He's so afraid of the Nora, he might jump out of his skin. How did you win those sons? I took down machines with 3 different types of arrows: freeze, shock, and fire. If you aim to take a trial, you'd better come equipped. But I'm sure a seeker is always prepared, right? Do you try to provoke everyone you talk to? Only seekers with red hair and big reputations. And how often do they come around? You're the first I've seen today. If your seeking takes you to the hunting grounds, see if you can earn a blazing sun. If you do, you'll know you beat me. Consider it done. Ну тут просто якісь якихось цих іспитах взяти участь і взяти винагороди там. Сонце називається винагороди. They all would have died if А not де for her. ще один? Це ти? Brave! Mother's crown could make use of your bow. Me? Well, you are a brave, aren't you? We need boar skins. Our stitcher works his hands raw repairing cloaks and armor.
There's good boar hunting to the east, past the falls. But there's a machine out there now. When I saw it, I dropped the hunt, ran for cover, knocked an arrow, but then I... No shame in living to fight another day. No, it's... my ring had come loose. That was my luck in the wild. My mother's prized from a machine's jaws long past. You put that much trust in a ring? After all that's happened, I need luck as much as the tribe needs those skins. I'll see what I can find. If you can help, you have my thanks. I'll be at the campfire when you come by again. Ну тут ми маємо знайти талісман хлопця і шкури кабанів принести сюди. До речі, тут торговець. Зараз підійдемо до нього. Почекайте, ще одне завдання візьмемо. Some things are beyond our What happened to you, Hunter? Are you all right? Oh, I'm grateful for this wound. It's a lesson I won't forget. And you should heed it too. How's that? I was chasing a galloping grazer, so intent on my prey that I didn't see where I was going. Right to the threshold of a cauldron. A cauldron? What's that? Ah, you're from inside the embrace, so you've never seen one. A cauldron is a sort of door, I guess. No one knows what lies beyond. Some say machines are made inside. Others think they're dens of evil, where the spirits of the metal devils linger. Same thing, I suppose. Whatever they are, they're forbidden. You mentioned a lesson before. What did that wound teach you? As I stood before the cauldron, my prey scampered off, and I stared, dumb with wonder. For a moment, I was a child again, wrapped from stories told by hunters at the campfire. I had a powerful desire to see what was inside. That's when the Watcher attacked. Cauldrons are guarded, you see. I barely fought it off, and got the scrape as a reminder. There's a reason the matriarchs forbid those places, and not just because they're dangerous. We weren't meant to see what's inside. I'll never waver again. This scar will see to that. But for a moment you felt something. A sense of discovery. Are you so sure that's a bad thing? Has to be, right? Or I wouldn't have been punished. Where can I find this cauldron? My point is, you shouldn't. Then describe the place I should avoid. You're a clever one, but not so clever as to heed my warning, I see. Fine, you're grown. I can't stop you. It's dead north of here, past the red drifts built into the side of a mountain. Just remember, I told you to stay away. Так, ну і ми ще місце розташування котла. Це типу, що лоно матері то було, це щось схоже на те ж саме тут. Ми можемо дослідити. Why are we even wondering? The killers must be Karja. They've killed our people before. Дослідити. Next time, I'll remember. Nothing could make us Так, leave the sacred land. And now. давайте подивимося, що нам святилище, талісман удачі, табір розбійників, по слідам вождя, шукач у воріт. Довгошиїй ми зробили. 8 рівень це мисливські угіддя. Там 18 потрібно. І котел Сігма. Зрозуміло, що в записній книжці було записи, статистика. Так, навички. Я хотів би подивитися навички наостанок тоді. Що ми будемо прокачувати? Ось що головне. Хотілося б щось корисне.
Це що таке? Бойовий перехват. Так, точність. Було б непогано. Потужний удар списом. А це що? А, це ремонт. Машин. Сильні руки. Подвійний вистріл. Давайте концентрацію вивчимо. Сильні руки. Точність. Крит. І залишимо на подвійний вистріл. Швидка перезарядка. Ну, в принципі, теж непогано, якщо будемо качати лук. Потрійний вистріл. Ну можна це ще. Весь всього воїна закачати. Прокачати всього воїна, в принципі, буде нормально. Так, а згори. Ну, згори це треба прицілюватись. Знизу. Ну, з цими ми ще не зустрічалися. Це рівновага сильно так. Ну, поки не знаю. Можливо, різчик. А місткість десь можна прокачати, щоб трохи був більший підсумок. Що він, напевно, від виготовляти ефективніше набої. Зрозуміло. Ну, поки от докачаємо воїна. Подвійний, потрійний вистріл. Ну, потрійний вистріл не потрібно, подвійний хай буде. Ошелешуючий удар вивчимо. Щоб збивати з ніг великих супротивників. Це наступне, що ми вивчимо. Поки так. І потім подивимось, можливо, щось інше. Покачаємо.
Давайте подивимося, де тут. Ось ці дві зони мені потрібно зачистити. Тут знаходиться заражена зона 15 рівня. Тут розбійників. Треба поспілкуватися з Нілом. Так розумію, це ось цей табір розбійників. Тут є ще довгошиїй. Якісь угіддя. Тут ще щось є. Зона заражена 15 рівня. Матері. Серце матері. Це мисливські угіддя тут. Так, мисливські угіддя. Тут щось є. Ну, в наступній серії почнемо вже трошки по завданням. Давайте збігаю швиденько до вогнища, збережусь. І закінчимо поки на сьогодні. Сьогодні ми трошки приділили уваги основному сюжету і в основному спорядженню Елой. Тому така трошки, можливо, нуднувата вийшла серія, але нічого страшного, в наступній серії вже почнеться плюс-мінус основний екшен. Ну що ж, пропоную тоді на сьогодні на цьому закінчити. Кому сподобалось дане відео, прошу поставити лайк, підписатись на канал і залишити свій коментар. Ну а також, якщо ви бажаєте ще якимось іншим способом допомогти в просуванні каналу, ви також можете задонатити, якщо, звісно, у вас є лишні гроші. Ну а на сьогодні все. До зустрічі!